Ми знаходимося на ділянці об'їзної від перехрестя Біла Чистилів в напрямку Львівської траси. Тут біля 15-ї години сталася аварія, внаслідок якої утворився кілометровий затор. Зараз поліцейські з'ясовують усі обставини ДТП. Як повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик, можливою причиною ДТП є те, що водій МАЗу не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншою вантажівкою. Автомобіль МАЗ перевозив пісок, автомобіль марки Рено перевозив мінеральну воду. Наслідок дорожньо-транспортної пригоди пошкодження зазнав водій автомобіля МАЗ, якого затисло в кабіні свого ж таки автомобіля. Водій Рено у ДТП не постраждав. Львів'янин Мирон, який не назвав свого прізвища, розповідає про обставини ДТП. Починає в'їжджати на зустріч. Я вправо, я думав, може когось там об'їжджає, може таке. Він далі на мене, я далі вправо, сам вже тікаю від нього максимум. Тебе рахував, бо був би мені лоб в лоб, а все би мене розчавив. Я вже так максимум тікав, тік. А далі все вже таке було. 37-річний водій МАЗу із Тернополя. Його з вантажівки витягували рятувальники. Вони розпиляли кабіну авто. Чоловік помер в автомобілі швидкою дорогою до Тернопільської лікарні швидкої допомоги, розповіла заступниця директора цього медзакладу Світлана Вус. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.